В усі часи українцям була притаманна безмежна доброта, милосердя, охайність та прагнення до чистоти і порядку. Із покоління в покоління передається традиція, що весни наводити лад у дворах та на прилеглих територіях. На Коростенській землі щороку, як тільки стане сніг, розпочинаються заходи з благоустрою та наведення чистоти і порядку. Працюють всі колективи, підприємства, установи та організації, навчальні заклади та місцеві громади. Цей рік не став виключенням. До всеукраїнської акції «Зачисте довкілля», в рамках якої в Коростені пройшов День благоустрою та весняна толока, мешканці міста впорядковували квітники, паркові зони, придорожні смуги, білили дерева та бордюри. Проводилась робота з прибирання побутового сміття, навели порядок і у громадських місцях. Мешканці мікрорайону Мирний на власному прикладі довели, що працювати потрібно усім разом, тоді буде на що подивитись. Мікрорайон став чистим, охайним та прибраним. Крім того, з'явились нові лавки та нова огорожа. Ще донедавна стара мала не дуже привабливий вигляд, а лавки посіріли від старості. Посприяв із будівельними матеріалами народний депутат України від нашого виборчого округу Володимир Пехов. А умільців та охочих зробити свій мікрорайон кращим вистачає. Ми сьогодні тут зібралися, щоб зробити наші подвір'я охайними, полагодити лавки, поприбирати. Завдяки нашому народному депутату Володимиру Пехову, який нам надав необхідні матеріали, які потрібні для прибирання, ми можемо зробити наші подвір'я чистими. Велике йому спасибі від нас усіх. Дякуючи спонсорській допомозі, яскравими кольорами засяяв мікрорайон Мирний. Він позбавився сірості та непотрібного сміття. Проте зупинятися на цьому коростенці не збираються. Ми дуже дякуємо Володимиру Пехову, що він нам дав на лавочку краски. Ну він хай нам ще дасть допоможе, якщо він може. Нам треба забора железно покрасити кругом дома. Ми живемо тут 30 років, і нам ніхто не давав і не красив забора. Нас цей год юбілей нашому дому, 30 років, як ми живемо, і ми просимо, щоб він нам дав краски, щоб нам вистачило на всього забора железно покрасити на 30-ліття. З нами місто розквітне, переконані всі учасники весняної толоки та Дня благоустрою. Адже є велика кількість місць, де маленькі речі можуть створити почуття комфорту і затишку. Це лавочки, пішохідні стежки, майданчики для заняття спортом чи прогулянок з дітьми. До толоки в Коростені долучився і народний депутат України Володимир Пехов. Разом з міським головою Володимиром Москаленком вони висадили дерева у парку культури та відпочинку імені Миколи Островського. З часом ці тоненькі деревця забуяють зеленим цвітом, додають чи привабливості парку. І це свято, яке ми зробили за тиждень до Великдня, то теж є свято для господаря, який приєднався до нас, який вийшов і зробив у себе в оселі, у себе на подвір'ї, в храмі, зробив таке свято, свято прибирання, свято толоки. То воно нас об'єднує, воно робить нас добрішими, воно робить нас терпімішими і робить нас головне робить нас духовно чистими. Я хочу всім передати велике вітання і велику подяку за те, що сьогодні вийшли, приєдналися один до одного і разом зробили для себе свято, свято толоки. І це свято ми будемо продовжувати. Воно повинно бути системне. Треба прибирати, треба наводити порядок і відбудовувати державу. То ми покажемо всій державі приклад, як треба її відбудовувати. Коростень – рідна домівка для багатьох поколінь мешканців міста. А робота з благоустрою – це переконливий доказ нашої любові та шанобливого ставлення до Древлянської столиці, завжди наголошує міський голова Володимир Москаленко. Тому громада щороку завзято впорядковує територію Коростеня. Приємно те, що сьогодні багато людей вийшли у нас на оцю працю по наведенню санітарного порядку. Приємно те, що заїхали і гості, і наш депутат Верховної Ради Володимир Анатолійович Пехов сьогодні разом з нами. Він закупив достатньо багато дерев, причому для нашого парку Островського, який ми садимо, актуальна акація. От закупили акацію, посадили акацію. Для України характерна особливість або признак України – це калина. Тому закупив він багато калини, передав. І ми сьогодні в таких знакових місцях її висадили. Це біля пам'ятника Доруна, біля поклону Христа, біля
музею «Скеля». По цим алеям висадили багато сьогодні дерев, причому це спільно, це добровольно, це вийшло багато керівників, представників різних партій, громадських рухів. І вийшло, тому що праця об'єднує, особливо та така благородна праця по наведенню порядку санітарного, по підняттю нашої загальної культури, наших таких цивілізаційних стосунків. Це дуже добре, що так само проходить і що ми сьогодні спільно разом працюємо, об'єднуємося. І в цьому запорука добрих стосунків і гарної перспективи нашої держави. Все починається з малого, і з сіл, селищ, міст, і відношення до праці, відношення до екології, культура загальна, розуміння нас один одного. І тому сьогодні ми бачимо, що люди посміхаються, що люди шуткують, що люди один одного підтримують, не дивлячись на те, що там говорять важкі часи економічні, політичні, але ж життя ніхто не зупинив, вона продовжується. Я думаю, воно буде цікавіше, коли будемо спільно працювати на благо нашого міста, на благо нашої держави. Важко перерахувати всіх, хто долучився до прибирання міста. Це працівники підприємств, установ та організацій, представники громадських організацій та політичних партій, школярі та просто небайдужі жителі Коростеня. Велика вдячність всім, хто прагне бачити своє рідне місто чистим, охайним та прибраним.